Маємо інформацію про удари дронами по російських нафтобазах. І пишуть росіяни, їхнє міністерство так званої оборони, що 18 дронів вони там збили на територію Росії. Отже, порівняно з минулим днем це була менш масштабна атака. Минулого дня, нагадаю, минулої доби 113 безпілотників. Росіяни звітували, що їм вдалося нібито знешкодити над різними регіонами. Це означає, що атака була масштабна, ну і були влучання. Як ми знаємо, зокрема, по аеродрому у Борисоглебському. Борисоглебському, місті Борисоглебського, якраз це Воронезька область, там по авіабазі військові прилетіло. Якраз, може, з цього і почнемо огляд подій на болотах. Є у нас кадри із супутника того, як українські безпілотники били по цій авіабазі. І от видно місця загоряння. Це місце поруч із злітною смугою, велика така пляма, яка горіла, місце зберігання авіаційного пального. Ну і поруч також і місця, де зберігалися безпосередньо літаки, є там ангари уражені, є пожежа зафіксована у межах злітної смуги. Загалом це от не єдиний район, де вирували пожежі у Борисоглебську вчора. Також, скажімо так, в основній частині цієї військової частини, перепрошую за тавтологію, от якраз цієї авіабази в межах міста, на околицях міста теж пожежі було зафіксовано. Кадри цієї супутника опублікували журналісти російської редакції Радіо Свобода. На них, ну, ми бачимо масштаби пожежі, але не бачимо деталей. Тобто важливо отримати більш деталізовані знімки, уже більш чіткі, для того, аби зрозуміти, скільки всього там було знищено. Нагадаю, що українські джерела українських журналістів у спецслужбах, у Службі безпеки України, зокрема, повідомляли вчора про те, що атаку було здійснено нашими безпілотниками українськими і влучили, зрештою, в місця зберігання і авіаційного палива, і боєприпасів, кабів, мається на увазі коригованих авіабомб, а також місця, де росіяни тримали, зберігали на цій авіабазі свої бомбардувальники Су-34 і винищувачі Су-35, новітні. Отже, чи було знищено саме авіаційну техніку, це цікаве питання, от, але те, що, очевидно, вигоріло там авіаційне паливо і детонували боєприпаси, це, ну, висока ймовірність, власне, розвитку таких от подій у Борисоглебську. Не перша атака на цю авіабазу, нагадаю, що всередині серпня вже відбувалися удари, тоді були понищені ангари, були влучання по ангарах, де літаки паркувалися російські, так, на цій авіабазі. От, і це вже повторний такий удар, наскільки він досяг успіху, будемо стежити і далі, будемо чекати додаткових кадрів об'єктивного контролю, тобто більш чітких деталізованих знімків із цього району. Ну і по нафтобазах, звичайно, маємо повідомлення із двох регіонів Росії, вирував пожежі на нафтобазах у Воронезькій області Росії, зокрема, там у Анненському окрузі, в селищі міського типу Анна. На нафтобазі Анна Нафтопродукт, значить, почалась пожежа після удару безпілотника. Ну, росіяни пишуть, українського безпілотника. Губернатор Воронезької області Гусев написав про те, що сталося загорання порожньої цистерни. Наскільки вона порожня, можемо побачити на кадрах от від МНС російського. І пожежа доволі таки масштабна, гасять її, от намагаються пожежні розрахунки, як пише Гусев, справитися, ліквідувати наслідки цієї пожежі. Один із дронів, от як росіяни повідомляють, таки впав на територію нафтобази, але був він при цьому придушений засобами РЕБ. Тобто вони самі, росіяни, скерували цей дрон, так виходить, на свою нафтобазу. Це вже кадри із Пермського краю. Там теж горіла нафтобаза, і то горіло доволі таки яскраво. І тут якраз у випадку загоряння нафтобази в Пермському краї немає причини цієї пожежі вказано. Йде мова про те, що в промзоні села Осінці загорілася приватна нафтобаза, де зберігалися нафтопродукти на 10 тисяч квадратних метрів, і вогонь охопив ємності із пальним. Це те, що повідомляють російські надзвичайники, російські МНС.